тому що вона рідна і красива. А за що любиш її ти? Тут зростають наші діти. Тут молодь має змогу розвиватися. Тут дбають про освіту. Тут займаються спортом. Тут працює наш тато. Тут дбають про безпеку. Тут сприятливі умови для ведення бізнесу. Тут затишно і комфортно. Тут плекають культуру. Тут дбають про здоров'я. Усі ми любимо нашу долину, бо вона в нас одна, рідна. Вже більше як рік наша долина є центром об'єднаної громади. Ми створили нову міцну сім'ю, прийнявши під опіку перших 7 сіл. Лоп'янка, Грабів, Крива, Малатуря, Солуків, Якубів та Діброва. А вже восени наша сім'я стане ще більшою. До нас долучаться самобутні громади з Великої Турі, Белийова, Тростянця, Слободи Долинської, Рахині, Новички, Надієва, Оболоні, Яворова, Княжолуки, Тяпче, Гошева, Герені і Підбережжя. Долинська ОТГ з оптимізмом і впевненістю дивиться в майбутнє. Кожна наша громада є неповторною, а разом ми є великою силою, цікавою світу і одне одному. Тож, спільно об'єднавши зусилля, зробімо життя наших людей ще кращим. І нехай Господь Бог допомагає нам у цьому. І нехай у вас і в нас все буде гаразд.